Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Починаємо з пісні, з гарного настрою, тому що ми на зв'язку з дівчиною зі Львова. Ви знаєте цю співачку «Сова» Діана Горбяк, і ми з радістю представляємо вам її. І сьогодні будемо говорити про той сингл, який вийшов і вийшов самостійно. Ви зможете про нього сказати, і я думаю, що ми спочатку з вами познайомимось. Діано, дякуємо, що ви приділили свій час і можете з нами сьогодні поговорити. Добрий день, дуже рада сьогодні поділитися з вами своєю творчістю, познайомитися, розповісти про пісню. Діано, коли ви взагалі почали кар'єру співачки і чому ви обрали саме цей шлях? Що привернуло вашу увагу? Чому музика та співи і взагалі вокальне мистецтво так вам захотілося засвоїти, оволодіти? І чому ви цим займаєтесь? Свою творчість я розпочала не тільки з моменту, коли створився мій проект, а ще з 6 років, тому що саме з 6 років я почала їздити на різні вокальні конкурси та фестивалі. І приблизно 10 років тривав цей період, коли я розвивалася, брала участь, і вже у 16 років, точніше в 2020 році, я розпочала свій творчий проект «Сова» і зрозуміла, що музика для мене – це є все, це є опис моєї особистості, це все моє життя, чому я присвячую його. І що найбільше мене приваблює взагалі у музиці – це те, що ти можеш бути різною. Музика дає тобі можливість бувати різною, приміряти різні амплуа, але в цьому всьому ти все одно залишаєшся собою. І також мені подобається, що окрім просто слів, ти можеш обрати пісню або написати її і розповісти вже через неї свій стан та свої емоції. Тому музика – це справді таке, скажімо, поле безмежного самовираження. Діана, ви знаєте, така ви ніжна, тендітна дуже, і, мабуть, саме такий образ і вам личить. Чи пробували ви себе в більш таких агресивних проявах? Чи є щось таке, що давало би силу, давало би поштовх? Насправді, свою творчість я починала з досить таких веселих пісень, але згодом я зрозуміла, що мені резонує веселитися, але резонує зробити трішки по-іншому. І все ж таки в житті я більш спокійна людина, але на сцені мені вмикається ця експресивність, і я обожнюю співати саме поп-рокові пісні. Мене є справді тяга до такого якогось певного навіть року, коли тут є динаміка, повний інструментал і глибокі сенси з гітарним звучанням, коли це справді дуже експресивно та емоційно. І саме на сцені я відчуваю себе такою. Звісно, є моменти, коли хочеться ніжності, і таких пісень у мене також і багато своєї творчості. Наприклад, навіть нещодавно, яку я випустила пісню «Тихо-тихо», яка є моєю авторською, вона досить така баладна. І знову ж таки повертаюся до того, що мені дуже подобається музиці, це прояв себе з різних сторін. Знову ж таки, я можу бути і експресивною на сцені, співаючи попро, і також бути досить такою ніжною та меланхолійною, виконуючи баладні ліричні пісні. Діано, скажіть, будь ласка, з приводу такої кар'єри в досить юному віці, чи не відчули ви зірковість іще тоді, у 6 років? У мене ніколи не було такого відчуття, і навіть якби у мене якась би виникла, так скажімо, як люди називаються, зірковість, то у мене є мої батьки, які для мене є найбільші фанати і найбільші мої критики. Я би про це одразу дізналася. І взагалі мені здається, що як такого немає зіркова хвороба, адже тому, що люди, які згодом отримують популярність є тим, що є змогою показати себе справжнім, тому що людина думає, що вона вже все отримала і починає показувати своє справжнє нутро. А якщо ти сам по собі не такий, і ти є щирим, відвертим і незухвалим з іншими, то яка би у тебе слава чи популярність була, у тебе не буде цієї зіркової хвороби. Це дуже добре, знаєте, що ви в такому віці вже пізнали усе і пройшли такий довгий шлях. Чи були падіння, ну от як можна це сказати, так як можна це назвати? Наскільки вони вплинули на вас як на особистість?
Звісно, падіння вони завжди будуть, а там, де коли ти досягаєш чогось, то завжди є і контраст, коли ти і зустрічаєш якийсь програш. Тому, звісно, протягом усіх років і конкурсів, і в тому числі, коли я розпочала свою творчість, я відчувала і певні програші, і поразки, і моменти, коли я не розуміла, що робити, як вирішити певну ситуацію, але все це потрібно сприймати не як помилка якась, а як досвід, на якому ти вчишся, і, звісно, краще вчитися на чужому досвіді. Але ти не до кінця завжди все зрозумієш. Тобі потрібно і самому пройти щось, щоб ніколи більше не, як то кажуть, не ставати на ті самі граблі. І це все-таки дає тобі великий стимул рости, йти вперед і розуміти, що взагалі все життя у нас буде зустрічатися падіння і в якісь виграші, але потрібно до цього ставитися, що це просто також шлях, це життя, і ми набираємо з досвіду. Ви пишете, особливо ця остання пісня, це ваша авторська робота. Ви написали і слова на цю пісню, так? Чи був раніше такий досвід у вас? Що хочеться сказати? Які слова хочеться написати? Про що ви хочете своїми піснями виспівувати? Чи, можливо, якісь почуття показувати? Те, що хвилює, можливо? Взагалі, вперше авторську пісню я написала, коли я почала свою творчість, десь рік після. Я тоді відкрила в собі, скажімо, цей талант, хист до написання авторських пісень. І ця пісня, яка нещодавно вийшла, це є «Тихо-тихо». І це пісня, яку я написала повністю самостійно, якщо стосується мелодії та слів. І в своїх піснях я завжди відображаю свою реальність. Звісно ж, я не можу писати про щось інше, те, що я не пізнала. І в моїй пісні це суто відзеркалення подій, які відбуваються в моєму житті. Якщо до цього я і була автором і працювала в тандемі, то зараз ця пісня вона вже є другою, яку я написала повністю самостійно. Вам це подобається, так? Це вже ваш шлях. Звісно, подобається, тому що якби не подобалося, то в принципі слухачі не могли би почути жодної моєї пісні. Я маю на увазі самостійно розвиватися, самі писати музику, самі писати пісні, ну слова, я маю на увазі і тексти, і взагалі виражати самостійно те, що вам хочеться. Але це складно. Інколи це і справді дуже складно, тому що важко зрозуміти до кінця, що ти хочеш сказати і яким чином ти хочеш це сформулювати, тому тут важко прислухатися до себе. Але коли ти розвиваєш це в собі і це слухання себе, внутрішніх відчуттів, то згодом це є набагато легше, і ти розумієш, що, можливо, це справді якийсь дар. Тому що якщо вокал – це все-таки те, що ти можеш розвинути самостійно, певними технічними способами, то все ж таки написання, я вважаю, це є справжній дар, коли ти можеш сісти і ось так от передати свої слова, поклавши на мелодію, не просто на будь-яку, а мелодію, яка буде подобатися іншим людям. Ну, це взагалі такий, знаєте, мабуть, прорив у вашому мистецтві. А скажіть, на якому інструменті ви це робите? Що допоміжне слугує для написання музики? Мій інструмент, яким я, скажімо, трішки володію, не так прекрасно, як голосом, але все ж таки вчусь володіти. Це є, наприклад, мій синтезатор, який позаду можна побачити. Ой, так ви нам, може, щось зіграєте, Діано, сьогодні? Заспіваєте? Думаю, краще без цього сьогодні. Давайте краще поговоримо. І я хочу сказати, що це саме мені допомагає інструмент, тому що як ж відбувається написання, коли до мене приходить якась мелодія, я сідаю і підбираю якісь акорди, і згодом я записуюся на диктофон. І так я розумію, що в мене є демо-версія якоїсь пісні. Це завжди також є прослуховування по декілька разів цієї демо-пісні, щоб розуміти, чи туди, чи не туди. Адже коли ти пишеш пісню сама собою, не в тандемі з кимось, ти радишся тільки із собою і потрібно детально слухати, як це слухати з від ролі і іншої людини, якого слухача, який вперше це може почути, не тільки з внутрішнього себе. Тому що коли ти пишеш пісню, ти пишеш про свою історію, бекграунд якої ти знаєш чудово, а слухач, він може вперше почути ту пісню і не зрозуміти, про що це. Тому це теж важливо абстрагуватися і чітко писати музику, щоб це було не тільки твоя історія, а розділена з іншими слухачами. Так, вона ж повинна перегукуватися, але я думаю, що у нас є зараз ситуація, в якій ми всі разом знаходимося, ті почуття, ті переживання, все інше. Ви ж у Львові живете, так? І так, зараз... я живу біля Львова, так.
Так, зрозуміло. Львівська аудиторія, наскільки вона вас тепло приймає, і чи відчуваєте ви себе там вдома і з рідними людьми у рідному колі? А щодо центральної частини України, наприклад, чи східної, от як там? Щодо взагалі відчуття у Львові, то звісно я відчуваю себе тут як вдома. Мені здається, що взагалі куди б ти не поїхав в Україні, це ж все одно твій дім. Ти не можеш казати, що от тільки Львів це там мій дім. Центральний Київ, центральна частина України, також Херсон, якщо говорити про Херсон, тому що це є дім мого батька. Там я провела велику частину свого дитинства, адже кожне літо асоціюється саме з цим містом, коли ти їдеш з сім'єю. Туди там також поля мого батька були, тому це є дуже такі сильні спогади, до яких я прив'язана. Херсон, центральна Україна, тому що там я почала свій розвиток, саме творчий шлях. І в Києві я часто пробувала на початку своєї творчості. Там вже дуже багато знайомих людей, які справді і дають це відчуття дому. Ну і Львів, звісно, бо я тут також проживаю величезну частину свого життя, тому тут більше грає роль, не де ти знаходиш. А саме з ким ти знаходишся, і якщо ти знаходишся з правильними людьми, які є твоєю сім'єю, то будь-який куточок буде таким ж самим рідним. Ви відмовились від менеджера, так? Тепер ви вже самостійна співачка, але більшу частину домовленостей та це домовленості про з приводу концертів, з приводу вашої сольної програми і всього іншого вам доводиться самостійно робити, чи ви підшуковуєте собі ту людину, яка буде вам допомагати? Насправді я не те, щоб відмовилась від менеджера, як на загал, то ні. Я саме прийняла рішення змінити менеджера, змінити людину своєї команди за те, що мені хочеться продовжувати свій розвиток, і коли я розумію, що його немає, це досить важко, адже я все дитинство присвятила творчості, і моя така важливий аспект в житті – це відчувати якраз цей розвиток. І я зрозуміла, що мені потрібно йти вже вперед на якісь нові рівні, але вже з новою командою, з головною іншою людиною. І зараз я, можна сказати, трішки в вільному плавні, адже нещодавно закінчила стосунки з попередньою командою. І зараз я маю співбесіди з різними людьми, тому шукаю, скажімо, людей, які будуть підходити по духу і будуть професіоналами. І якщо говорити, якби артист, наприклад, не мав команди або головною людиною в своїй команді, там без концертного менеджера чи інших людей, то це як фізично, так і морально просто неможливо, тому що дуже величезний обсяг інформації, знань, якими ти маєш володіти, та технічні питання виконувати. І артист не може виконувати роль і артиста, і концертного директора, і менеджера. Це є максимально важко, тоді і місця не буде для творчості. І для того і потрібна кожному артисту велика команда, яка відповідає за кожну частинку процесу. І ну, що це воно один з одним пов'язано. Важливість відіграє і сам артист, і команда. Немає такого, що команда, наприклад, важливіша, ніж роботи самого артиста, або що артист має тільки працювати, а команда там підпрацьовувати. Це має бути на рівні. І хотілося наостанок запитати вас з приводу тих мрій та досягнення тих цілей, про які ви вже почали говорити. От ви сказали, що хотіли би розвитку, хотіли би більшого. Чого саме ви хотіли би? Я би хотіла, напевно, більше все ж таки популяризувати свою творчість і знайти дані інструменти, відкрити їх, як це зробити на ширшу аудиторію, тому що я вважаю свою музику справді якісною, адже я роблю для цього максимально все, від слів до аранжування, від звучання та відеороботи. І, звісно, мені дуже хочеться, щоб охоплювалася ще більша аудиторія. І також ну, мрія для кожного – це є різні концерти, це є благодійні тури. Звісно, вже один благодійний тур є за моїми плечима, який я робила минулого року, і я на меті маю ще більше масштабуватися, скажімо. Просто ти відчуваєш, коли приходить момент більше масштабувати свою особистість. І мені здається, що кожна взагалі співпраця, вона має свій часовий термін, і це абсолютно нормально, коли ти працюєш спочатку з одними людьми, але згодом ти відчуваєш, що потрібно рухатися далі.
Тобто ви розширюєте свою, хочете розширити свою діяльність, набратись більшої популярності, так, щоб впізнаваності, щоб ваша музика і пісні звучали, і щоб ми знали, що є ось така співачка, яка може подарувати і Україні, і світові гарну музику, і такі щемливі слова, і та пісня буде лунати і Україною, не лише нашою країною, так? Так, я вам дуже дякую. За те, що ви зв'язалися сьогодні з нами, що ви маєте такі благодійні тури Україною, і будемо сподіватися, що, можливо, приїдете і до нас, до нашого міста також завітаєте. І взагалі хочеться, щоб був успіх, тому що справді те, що ви робите в музиці, як скільки ви вкладаєте усього, вкладаєте себе, можна сказати, так, і нічого не залишається ні на що інше, лише тільки на такий от творчий розвиток, мистецький. То хочеться, щоб це приносило вам і той результат. Справді, ви вже досягли багато, але хочеться, щоб цього ще було і більше. Того вам і бажаємо. Тож, Сова була сьогодні на зв'язку з нами, зі Львова, і ми дякуємо вам, а ми з вами зустрінемося вже за декілька хвилин.